На раз, два, три, хорошо? Угу. Настроились. Раз, два, три. Навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, спохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до рід? Та я ж недалечко, де сонце ляє спочити. Пора мені, діти, а ви тут без мене рості. Та як же без вас ми, та що ж ви намислили, нене? А хто нас, бабусю, у світ поведе по казкам? А я вам лишаю всі райдуги з журавлями, і сонце на травах, і золото. Не треба нам райдух, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас завжди чекали край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля. Змахнула рукою, злетіли увесь рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем. На цілу планету, на всіх.